пам'ять жива. Це у черговий раз довели учні Черкаської школи номер 26. Там увічнили пам'ять загиблого в АТО генерал-майора Ігоря Момота. Полеглому герою присвятили музейний куточок. Усі експонати – життя легендарного військового. На відкритті побувала наша Вікторія Хамаза. Домашні фото, форма та навіть бронежилет – це все належало генерал-майору Ігорю Момоту. Тепер ці речі – музейні експонати. Такий пам'ятний куточок створили у рідній школі військового. На його відкритті легендарного полководця згадують з усіма почестями. Слава Ігорю Момоту! Слава! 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 Цю школу Ігор Момот закінчив ще 30 років тому і одразу подався у військові. Роки навчання, служби та боїв – увесь цей час він не втрачав зв'язку ані з однокласниками, ані з вчителями. До створення цього музею долучилися всі. Ми відбирали його шкільні моменти, відбирали його життя. Це Оршанець, це безпосередньо Афганістан і, звичайно, АТО. На таких людях треба вчитися, на їхньому житті, на їхньому патріотизмі, на їхньому любові до нашої країни. Вчителі шукали, ми шукали, усі об'єдналися і саме завдяки цьому ми створили цей куточок. Цей міні-музей – це ще одне нагадування про геройський вчинок Ігоря Момота, кажуть його колеги. Адже він один із перших вирушив на захист українсько-російського кордону. Там загинув від осколкового поранення. Він вів бій персонал курсантів, яким було на той час 18-19 років. Для того, щоб передати свій досвід, але не тільки це, а й захистити їх, його дії, зберегли життя, може, сотень його підлеглих. Дійсно, що забирає, то він забирає найкраще. І дійсно, герої не вмирають. Скупі чоловічі сльози на очах Віталія Чепелухи. Він товаришував з Ігорем Момотом. Каже, кожен експонат у цьому музеї безцінний, бо належить справжньому герою. Важко говорити, тому що цю людину я знав особисто. Знав людину як людину порядну, людину, яка ніколи не могла відмовити в проханні, коли стояло питання підтримки заходів, які стосувалися патріотичного виховання молоді. На сам кінець полеглого героя вшановують національним гімном. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, Віка новини.